Дорогий український народе, шановні народні депутати, шановний прем'єр-міністр України, члени уряду, шановні гості! Не чіпатися того, що ділить і роз'єднує поодинокі частини української землі, а пильнувати те, що лучить і єднає їх докупи. І не зміцнювати і розвивати мусимо. Єднатися, концентруватися, а не ділитися, не розбігатися – це повинно бути нашим гаслом. Ці слова Михайла Грушевського написав до українців ще 1907 року. За 10 років він очолить Українську Центральну Раду і вже промовить ці слова до членів першого українського парламенту. Через 100 років гасло Грушевського «Єднатися, концентруватись, а не ділитись» для нас усіх є актуальним. Єдність – це запорука успіху. Єдність усіх народних депутатів навколо ідеї утвердження української державності – це запорука нашої перемоги. Щиро вітаю усіх колег з відкриттям 7-ї сесії Верховної Ради України 8-го скликання. Дуже часто, виступаючи з цієї трибуни, я закликаю вивчати українську історію, а особливо історію українського парламентаризму, річницю якого ми відзначали цього року в цій залі. Якщо запитати, які головні рішення приймала Центральна Рада України, яка започаткувала свою діяльність 100 років тому, багато хто назве в першу чергу 4 універсали. Але мало хто знає про те, що Центральна Рада приймала важливі фундаментальні реформи в той період, коли теж тривала російська агресія. Це була і адміністративна реформа, і військова реформа, коли фактично була створена українська армія. Це грошова реформа. Всі пам'ятають і знають про гривні, які створив Нарбот. Це закон про 8-годинний робочий день, закон про державну символіку та багато інших. Були вирішені сотні питань державного будівництва. Зокрема, 10 грудня 2017 року вже був напрацьований проект Конституції Української Народної Республіки. За лічені місяці Центральна Рада зробила те, що інші держави творили десятиліттями, а то й століттями. І це при тому, що Україна сотні років була позбавлена державності. Та, на жаль, всі ці рішення Центральної Ради залишилися деклараціями, адже вже 21 грудня 2017 року російські окупанти перейшли український кордон і розпочали наступ на столицю молодої Української Народної Республіки – місто Київ. На жаль, багато тогочасних лідерів свої вузькопартійні інтереси вважали вищими, аніж незалежна українська держава. Внутрішні чвари, заколоти, більшовицька популістична пропаганда, постійні заклики до бунту зводили багато зусиль українців на манівці. І у підсумку держава була втрачена. Жодна реформа не варта нічого, жоден закон не варта нічого, якщо ми з вами не захистимо українську державу. Тому пріоритетом номер один для українського парламенту на цю сесію має залишатись національна безпека і оборона. Це наш головний пріоритет. Це збереження нашої державності. Це збереження України. Адже незалежність і власна держава – це єдина гарантія безпеки всього народу. Втрата нашої державності у 20-х роках 20-го століття призвела до найбільшої трагедії, до жахливого Голодомору і до мільйонів жертв Голодомору. Сьогодні, коли українські воїни зламали плани Путіна і, жертвуючи собою, зупинили агресора в межах кількох районів Донецької і Луганської областей, у нас є всі можливості захистити і утвердити незалежність України. Вже минуло 2,5 роки нашої роботи. За цей час було ухвалено
дуже багато рішень, важливих, а інколи навіть історичних рішень. Але ця осінь, на моє переконання, для нас буде особливою. Ми будемо мати історичний шанс для завершення цілого ряду реформ, які були нами започатковані на попередніх сесіях, які були напрацьовані в комітетах, які пройшли суспільне обговорення із громадським експертним середовищем. Я хотів би назвати ті головні пріоритетні реформи, які, на моє переконання, ми маємо розглянути цієї осені. Перш за все, це освітня реформа. Закон про освіту запроваджує концепцію нової школи в Україні, де діти будуть не зазубрювати дати та факти, а розвивати необхідні компетентності для подальшого професійного розвитку, вчитися критично та системно мислити. Законопроект висуває нові вимоги та стимули для вчителя, які дозволять йому володіти сучасними методиками викладання і реалізовувати педагогіку партнерства. Зміни передбачають фінансову мотивацію педагогів займатися саморозвитком та підвищувати майстерність. Це нарешті заслужено підвищить статус професії шкільного вчителя. Реформа запроваджує нову систему управління. Школи отримують більшу автономію та зможуть самі вирішувати, який навчальний план запропонувати учням. Розвиватиметься інклюзивна освіта. Діти з особливими потребами отримуватимуть якісну повноцінну освіту. І дуже символічно, що ми сьогодні розпочинаємо нашу роботу, власне, з закону про освіту. І я переконаний, ми зможемо гідно, відповідально обговорити і прийняти рішення по цьому закону. Наступна – судова реформа. Напевно, в Україні не знайдеться людини, яка б не зіткнулась з несправедливістю в українських судах. Ми проводимо антикорупційні реформи, ми створюємо антикорупційні органи, але дуже часто їхні зусилля розбиваються, немов хвилі, об камінь у сучасних українських судах. Тому ми маємо завершити судову реформу. Це запорука того, що решта реформ теж будуть завершені. Пенсійна реформа. У суспільстві назріла потреба переглянути пенсії, які не змінювались вже 5 років. Як передбачає закон про бюджет на 2017 рік, мінімальну пенсію буде збільшено до 1373 гривні. Ці два кроки дозволять вже цьогоріч підвищити пенсійні виплати майже 9 мільйонам українців. Реформа передбачає щорічний перерахунок пенсій в залежності від зростання зарплат і інфляції. Це дозволить підвищувати пенсії тоді, коли це економічно обґрунтований крок. Реформа встановлює справедливі, однакові для всіх умови призначення пенсій. Завдяки реформі буде ліквідовано дефіцит пенсійного фонду. Це означає, що у фонду з'являться можливості інвестувати в підвищення пенсій, а відтак і в якість життя українських пенсіонерів. І нарешті, це медична реформа. На жаль, ми усі усвідомлюємо, що сьогоднішня система охорони здоров'я працює не так, як слід. Вона фізично і морально застаріла. Її необхідно негайно перезавантажувати. Законопроект медичної реформи допоможе оптимізувати витрати на медичну галузь в Україні. Тепер громадянин сам зможе обирати, де йому лікуватись і куди підуть його кошти. Лікарі отримують гідну оплату праці, яка залежить від результату, кількості пацієнтів, яким надано медичну допомогу. Встановлюється державний гарантований пакет послуг та ліків, вартість яких повністю покривається за рахунок бюджетних коштів. Ці послуги та ліки громадяни дійсно отримують безкоштовно. Бюджетні кошти, що виділяються щорічно на медицину, будуть використовуватись більш ефективно, а громадяни отримують якісну медичну допомогу. І також хочу зазначити, що цієї осені перед нами стоїть завдання, які стосуються кадрових призначень. Зокрема, на цій сесії, я сподіваюся і переконаний, ми зможемо вирішити питання Рахункової палати, омбудсмена, Центральної виборчої комісії. Це ті питання, які
ми заборгували і які ми не маємо права відкладати. І, звичайно, серед пріоритетів цієї сесії, як завжди восени, це ухвалення Державного бюджету України на наступний рік. І я переконаний, що ми спільно з урядом, як і минулого року, зможемо пройти всі етапи в повній системі обговорення по комітетах, по фракціях, для того, щоб ми змогли вийти на зважений документ, який буде підтриманий в цьому залі. Хочу окремо згадати про українських воїнів на передовій. Ми повинні завжди пам'ятати про них. Про тих, які в окопах, в бліндажах, в снайперських позиціях, на нулі, на першій лінії. В наметах, казармах, гарнізонах, місцях розташування підрозділів 2-ї і 3-ї лінії. В АТО військову службу несуть десятки тисяч українців. Завдяки їм країна може мирно жити і працювати. Це молоді, не раз просто юні, хлопці і дівчата. Та зрілі, реалізовані у житті чоловіки і жінки, чиїсь батьки і матері. Борони їх всіх, Боже, нехай кулі обминають. Вони там теж працюють і живуть там же, на робочому місці, тому що їхня праця особлива. Це ратна праця. Наші бійці тримають фронт, відбивають атаки ворога, нейтралізовують ворожі ДРГ. Таку місію доручила їм Україна. І виконують вони її віддано і якісно, з високою відповідальністю за доручену справу. Мужньо, з повною самопожертвою і без жодного пафосу. І щодня це робота біля тонкої, як лезо межі з вічністю. Напевно, ніхто не сумнівається, що наші офіцери та солдати своєю роботою і почуттям обов'язку відповідають важливості, складності і масштабам завдань, виконувати які їм доручила Україна. І нам треба поставити питання кожному з нас, чи ми своєю роботою відповідаємо тим завданням, які стоять перед нами. Чи тут, на внутрішньому фронті, ми завжди маємо стільки ж відповідальності і беззастережної відданості держави, як наші хлопці на передовій. Сьогодні, зайшовши в український парламент, ви одразу побачили головний прапор країни – прапор незалежності. 26 років тому цей прапор був внесений в зал Верховної Ради України прямо з мітингу, який був біля стін Верховної Ради України. Тепер прапор незалежності, наша національна святиня, займає своє гідне місце у почесному порталі центрального холу українського парламенту. І це назавжди. Товариство, перефразовуючи заклик, сказаного головою першого у новітній історії українського парламенту Михайлом Грушевським, скажу, у справі розбудови європейської України, де громадяни житимуть вільно та гідно, єднаймося, концентруємо сили, а не ділімося за партійною ознакою, не розбігаймося перед складними державними викликами та проблемами. Українці розраховують на чесну працю кожного з нас. Працюємо відповідально і гідно. І будьмо достойними висоти тих завдань, які поставила перед нами Україна. З Богом! До праці! Слава Україні!